Свекруха Надії Габор, пані Марія Габор, отримала у спадщину земельну ділянку 0,18 гектара на вулиці Леніна, 201 у селі Вільхівці від своєї сестри-інваліда, за якою доглядала 25 років. Після її смерті жінка вступила у право спадщини, а потім подарувала наділ своєму синові, чоловіку пані Надії. На ділянці було дві хати. Одна сім'ї Габор, яку розвалили і почали будувати нову, а другу, у якій був приписаний внук, продали без відома Марії Габор. Ми нічого не знали, а потім, оказується, вони на нас подали в суд, що вони купили хату без земельної ділянки. Бо на даний час земельна ділянка була вже оформлена на Габчук Олену Андріївну, яку спадкувала Габор Марія Андріївна вже. А потім і подарувала сину. Вони подали на нас у суд, що їм за тією хатою положено кусок землі. Майже 10 років триває судова тяганина за земельну ділянку. Адже державний акт на неї у сім'ї Габор ще з 2003 року. А будинок купили без земельної ділянки у 2007-му. Ми вже четверте покоління являємося. І скасувати договір дарування, всі документи, які я оформляла, я за них платила гроші. Я людина, і в мене всі документи. Ходила по сільських радах. Все йшло, як воно мало йти правильно. Оформлялося. І вони мені все скасовують. І виходить, що нас суд, у нього один договір дарування, навіть неправильно оформлений. І нам все скасували. Ужгород поновив. Виявляється, тепер власники будинку претендують уже на всю земельну ділянку, а не лише під будівлею. Тим часом у архіві знайшли документи, які підтверджують, що хата, яку продали без відома Марії Габор, матері чоловіка пані Надії, була оформлена на їх бабусю. Свідоцтво на хату ту оформлено. І ми подали у суд. Уже на них подали в суд, що вони неправильно продали від... Показується, як вона прийняла спадщину, то майно все мало переходити на мою маму. Коли земля приватизована, а ти хочеш купляти хату, купив хату, то як? Як земля моя, та й моя хата. Розумієте, тут бюро технічної інвентаризації і сільська рада все зробили для того, щоб незаконно зроблена узаконення цього будинку. Тому що все залежало від землі. Земля була приватизована на час узаконення будинку, а вони давали довідки, що не узаконено. Надія Габор каже, справу свідомо затягують, засідання переносять, на дебати учасники процесу не приходять. Ролі грають гроші, їхні документи правильні, виказується, а у нас все неправильно. Я ввожу свою маму 100 разів на суд, вона живе в Бережку, вона хвора людина, 72 роки має. І я скільки не прийду, вони все знайдуть причину, щоб не винести рішення. Адвокат у свою чергу каже, шанс виграти справу є,